З впровадженням червоної зони на Закарпатті буде діяти ряд нових обмежень, які відповідають даному рівню піднебезпеки. Думки закарпатців розділилися. Хтось підтримує протиепідемічні заходи, хтось вважає це неправильним рішенням, комусь – байдуже. Реакція різна – підтримують, жартують, обурюються. Ми все готові, як піонери. Це вже звично стало для нас усіх. Червона зона, карантин. Переважно більшість вже вакцинованих, то це не має такої опасності, я думаю. Насправді навіть не слідкую. Я вакцинований, мені без різниці. Для осіб, що пройшли повний курс вакцинації, карантинні норми червоного рівня не стануть проблемою. Вони так само зможуть відвідувати улюблені місця, дотримуючись усіх заходів безпеки. Загалом вони підтримують нові впровадження. Це допоможе зупинити поширення коронавірусної інфекції. 1 лютого Фінляндія зняла всі обмеження. Тому що люди слухалися правил і робили те, що треба. Я вважаю, нам цього не вистачає. Чогось, коли ми їдемо за кордон, знаєте, перетинаємо кордон, ми вже всі європейці, ми все виконуємо. Тільки ми перетинаємо назад, нам закони не писані. Я вважаю, закони треба виконувати, треба робити це, треба бути відповідальним за себе і за своїх близьких, оточуючих і незнайомих. От. Будемо виконувати, буде порядок. Якщо ми хочемо порядку, треба виконувати. Я готова виконувати все, що треба. Підтримуватись буду, я вакцинований вже давно. Ну, да, це тяжкі часи, ну що поробити? Треба щось якось, щоб це побистріше закінчилося. Так, я готова, оскільки ми всі вакциновані, і я, і чоловік, і батьки, тому не бачу в цьому абсолютно ніяких проблем. Обмеження будуть торкатися лише тих, в першу чергу, хто не вакцинований. Інші не підтримують впровадження червоної зони, адже це обмежить роботу багатьох сфер. Зокрема, люди проти дистанційного навчання. Не дуже готова. Не врахую, що, так сказати, нам не потрібна зараз червона зона. Треба жити, працювати. Обстановка в області вроді не то, але школи не працюють, оскільки третій тиждень обмеження. Ну, з 11 лютого, я знаю, що вже є на сайтах, що обмеження. Рахую, що неправильно. Хай би ще діти вже в школі, що тут за онлайн-навчання для внуків, для вузів, для технікумів, онлайн-навчання вже третій тиждень. Карантинні норми червоної зони безпосередньо стосуються діяльності підприємців. Уникнути обмежень можна за однієї умови – 100% вакцинація працівників або наявність негативного ПЛР-тесту, що діє 72 години. Червона зона у нашому житті, в житті наших організацій нічого не змінила, так як, я от не пам'ятаю, мені здається, або з вересня, або з жовтня змінились правила жовтої зони. І вже відтоді ми могли працювати тільки за умов 100% вакцинації персоналу і 100% вакцинації гостей. Тому з того часу, якби для нас суттєво нічого не змінилося. Ми вже з жовтня всі вакциновані, як і всі наші гості. Тому якихось відчутних змін червоної зони, так як це було раніше, коли треба було зачинятися, то зараз, на щастя, цього немає. І, власне, за весь цей час жовтої зони, але більш таких жорстких обмежень, може, це і на краще було, тому що гості звикли. І вони вже не дивуються, якби, для них надати сертифікат вакцинації – це вже не так дико, як було буквально кілька місяців тому. Вакциновані громадяни та заклади, чиї працівники отримали повний курс щеплення, не постраждають від нових обмежень. Їх життя не зміниться в період жорсткого карантину.